На вашій цій ділянці біля Бахмуту, чи відчуваєте ви якусь різницю з минулим тижнем взагалі? Що змінилося за оцей такий короткий період часу? Ситуація на Бахмутському напрямку вона стабільно важка, але повністю контрольована. Ми, як бійці батальйону «Свобода» і інші підрозділи, твердо тримаємо позиції, даємо ворогу разючі відсічі і б'ємо їх на всіх підступах і на будь-які їхні намагання. Ворог не помішає спроби штурмувати і Бахмут, і з півночі, це вихід на трасу Смов'янськ-Бахмут, і з півдня це вихід на трасу Костянтинівка-Бахмут. Накриває позиції наші з усього, чого може, всім наявним у себе озброєнням. Це СПГ, АГС, різні типи РСЗО. Масово накриє артою всіх різних видів калібру. І намагається дійти, досягти хоча б якогось успіху. Успіху великого у ворога тут немає. Будь-які свої якісь мінімальні просування, чи то взяття якоїсь малесенької посадки, абсолютно яка не несе ніякої стратегічної мандату, сотні одиниць живої сили. І припідносить це як величезні свої досягнення. Це не так. Ворог під Бахмутом мре. І мре він тут в геометричній прогресії. Вагнера, які раніше стояли, вже майже на 80% знищені. А ті недобитки, які зараз залишилися, яких поповнили чмобіками з ржавими казками і калашами ржавими, яких теж посилають на смерть десантура, яка ними підкеровує, скажімо це так. Ну, от, власне, те, що чекає тут окупанта, це смерть, і це має розуміти кожен. Романе, скажіть, а от ви згадали десант, який там з'явився на вашому напрямку, а десант вже вступає активно в бій, чи вони поки що на другій лінії перебувають? Була така ситуація, спостерігали наші хлопці з батальйону «Свобода» аеророзвідки. І це не поодинока ситуація, це відбувається зачасту майже по всій лінії. Ні для кого не секрет, що є міні-загородження. І для того, щоб дійти до наших позицій, потрібно в деяких місцях прорвати ці міні-загородження. Так от, десантур кацапи тримають для більш яких серйозніших операцій. А оцих чмобіків і тих залишків недобитків вагнерів, їх посилають на розмінування живою силою. Ну, умовно, і не умовно, а спостерігаємо. Іде група з 5 осіб. Одного посилають, типу, йди вперед, подивись, що там. Він благополучно підривається. Йому на заміну присилають іншого такого ж, який не спостерігав цю картину і не знає, що його там чекає. І його четверо посилають далі, який з місця, де підірвався попередній, продовжує свою подорож. Ну, він підривається. І ось таким чином вони намагаються дійти до наших позицій. Те, що тут десантура є присутня, так, вона є присутня, вона краще озброєна, краще обмундирована, це так. Але їх наразі тримають для більш якихось серйозних операцій. Те, що ті залишки вагнерів, які є, і які вже бачили, що їх тут чекає по своїх, так би мовити, колегах, якщо так можна сказати, то для них створені вже такі карательні, якби карательні загони, які безпосередньо їх там і розстрілюють, якщо ті не виконують наказ. Є в нас інформація, що ті, хто із вагнерів або ж із чмобіків не хочуть іти на таку вірну смерть, показово перед строєм у себе кацапи розстрілюють. Ну, от, власне, така ситуація, і такі нелюди, такі покидьки, шакали тут зараз намагаються захопити нашу землю. Ну, от поки з вами такий гарний достатньо зв'язок, ще хочу одне таке запитати. Скажіть, от як ви оцінюєте, чого найбільше зараз би потребували ваші сили? Тобто, що би от бажано було би зараз підсилити на вашому напрямку? На нашому напрямку найбільше зараз потрібно це бойового духу хлопців вистачає.
Жаги до помсти за полеглих побратимів вистачає. Жаги до захисту України вистачає. Нам потрібно більше озброєння. І ми цю наволоч будемо бити в геометричній прогресії, нищити їх всіх, хто сюди прийшов. Нам потрібні новітнє озброєння, новітня важка техніка, танки, БТР, БМП. Нам потрібні новітня далекобійна артилерія з новітніми керованими снарядами. І я переконаний, що коли ці поставки до нас підуть, кацапи програють в одні ворота дуже швидко. А чи велика зараз активність ворожої авіації, до речі? Тому що от було таке повідомлення, що буквально нещодавно там збили Су-25. Чи відчуваєте ви це? Ворожа авіація, присутність тут є, і її відчутно. Вони удари з неї по... Дивіться, яка ситуація. Лунали вибухи в Краматорську. Лунали вибухи в Костянтинівці. Це все наслідок цієї жорстокої бійні, яка відбувається під Бахмутом. І кацапи таким чином намагаються залякати і те мирне населення, яке залишилося в прифронтових містах, і наносять і авіаудари, і далекобійною артилерією наносять удари. Те, що зараз за лінією розмежування під нашим контролем, сюди авіація залетіти не може, так як, ну, там, як залізний купол. Він не пролетить нікуди, він одразу впаде і рухне. Те, що знаходиться подалі, за рахунок того, що в нас знову ж таки наразі не вистачає цих далекобійних і засобів ППО, вони можуть підлітати, ну, на певну відстань до лінії розмежування і звідти наносити удари. Дуже часто росіяни говорять про те, що от як тільки вдасться вийти і захопити там Часів Яр, тут це питання буде розв'язане. Як мені здається, то в Часів Яр достатньо важко в принципі захопити. Це може бути, ну, трошки така маловірогідна історія. А от як ви, Романо, оцінюєте от саме стосовно їх оцих мрій вийти до Часового Яру? Ми не слухаємо їхні мрії, не намагаємося навіть їх слухати. І раджу це робити і всім іншим людям, нашим, всьому іншому нашому українському населенню. Кацапи розповідали про те, що вони до Нового року візьмуть Бахмут. Кацапи з липня місяця намагаються штурманути фортецю Бахмут. Несуть тут тільки втрати, ніякого результату немає. Тому всі їхні заяви і ці фантазії бункерного діда і приближених до нього – це все виключно фантазії. Про те, що ми стоїмо кріпко, ми наносимо разючу відсіч. А те, що вони там говорять про взяття чогось, ну, це хворі фантазії. І якась, хоч якась спроба там, цього ж знову ж таки бункерного, втримати свій якийсь електорат, хоч якимось чином пояснити тому населенню Катапії, що чому вони взагалі тут. Тому що це загадка для всього світу, що вони тут роблять і що ці покидьки тут забулися. Але вони тут, дохнуть тут, замерзають тут. Ну, не зрозуміло чому. І от вони намагаються якимось таким чином пояснити, що вони тут освобождають, що вони освободять Часів Яр, що вони освободять Бахмут. От ні, нічого їм тут не вдасться. Ляжуть в землю.